побоялися, дочекалися і прийшли сьогодні в такий непростий момент, але все ж таки заради мистецтва, заради українського мистецтва прийшли сьогодні на зустріч з нашими гостями, які теж приїхали здалеку, з Луцьку. У нас сьогодні зустріч, розмова про картину «Космогонія» і про великий, масштабний, напевно, найдорожчий арт-проект, об'єкт, який створюється зараз в Україні в музеї сучасного мистецтва Корсаків в Луцьку. Створюється український митцем, архітектором, скульптором, живописцем, графіком, громадським діячем, письменником Петром Антипом. Під кураторством, фундатором музею, найбільшого приватного музею сучасного мистецтва в Україні. Я була місяць тому в музеї, я була вражена. Я була вражена масштабом, я була вражена в рівні музею. Це музей, який дуже гідно і на такому найвищому рівні, який, світовому рівні, музей представляє сучасне мистецтво. І дуже важливо те, що в одному просторі представлений такий, ну, напевне, майже повний зріз сучасного мистецтва, те, що твориться в Україні з абсолютно з різних регіонів, різний вид мистецтва, стилі, почерки, майстри різного віку. Все це можна побачити, завітавши в Луцьк. А сьогодні ми поговоримо, напевно, про самий амбітний проект, який створюється Петром Антипом, картина, яка створюється Петром Антипом в музеї «Космогонія». Я вирішила вибудувати нашу розмову таким чином, що я підготувала питання про проєкт, я їх задам нашим гостям, спікерам, а потім прошу і свої питання підготувати протягом цієї розмови, у вас буде можливість також поставити ці питання. Прошу привітати наших гостей. У мене буде деякі питання, які будуть окремо кожному, а деякі питання, які я буду ставити і автору картини, і куратору проєкту. Ідея народжується. Ми багато говорили про ідею, і я так відчуваю, що моя думка, що ідея народжується із прагнення людини до зміни. От ідея створити найбільшу картину у світі «Космогонія» народилася із прагнення яких саме змін? Пане Вікторе, це питання до вас. Всім привіт. Дивіться, я взагалі сторонник, от мені Платон подобається, що є там світ речей, світ ідей. І ідеї, вони окремо від нас живуть, і коли ми там спускаємося, ми просто проходимо через річку забуття, і воно стається, і ми не маємо зв'язку з тими ідеями. І тільки певні стани якісь дозволяють, такі інсайти та там просвітлення дозволяють нам це відновити цей зв'язок, доступ до цього банку ідей. Якщо по-науковому, то це виглядає, інсайт має чотири стадії. Перша стадія – це актуалізація, тобто є якась проблема, її треба вирішити. Друга стадія – інкубація, тобто воно щось там в голові дозріває. Третя – власне інсайт, ну і четверта вже реалізація. Якщо брати от конкретно це, бо я так часом думаю про цей проєкт, я точно не пам'ятаю коли, але я пам'ятаю, що мені, по-моєму, ця ідея прийшла в Норвегії, коли я був, але вона прийшла після того, як ми були на Бієналі в Берліні, і там я побачив величезний зал, і серед залу лежить така кучка невеличке сміття якогось накидано. Біля неї стоїть там охоронець, і нікого, бо всі хочуть її прибрати. Думаю, ну якщо це витвір мистецтва, то можна зробити щось альтернативне. Це воно, от я думаю, десь тоді прийшов інсайт. Була проблема, у нас був великий цей, я собі ще здумав, як далі розвивати, робити наступний крок. До війни ми планували зробити бієналі, таке міжнародне велике. У нас вже був open call оголошений, все, і почалась війна. Але душа-то потребує чогось такого великого в масштабах світу.
І ми от те, що нам доступно, почали там, цей проект. Ну, тобто десь таким чином воно навіялося. Пане Петро, ідея картини 2000 квадратних метрів. А це має бути дуже потужна ідея. Ця ідея народилася із прагнення яких змін? Доброго дня. Та я думаю, що може так чути, да, як я говорю, да? Все нормально. Да. Ну, краще махнув мікрофон. Доброго дня. Ну, я розумію, що і гадаю, що ідеї правлять світом. І те, що ми, що людство, що ми не бачили там кругом в плані матеріальному, це ідеї. Але як ну, возникла ця ідея, я, знаєте, є таке не дуже велике місто в Німеччині, Касель. Може, чули про це, да? І там є така виставка документа. Вона дуже-дуже потужна виставка в світі. Її там рахують, що одна із самих кращих, мабуть, виставок в світі. Там жодного разу українського художника не було. На жаль. Але то не значить, що українські художники там слабкі там, чи погані. Але так сталося в історії нашого мистецтва і в історії там, на пострадянського Союзу, що там росіяни колись там були, там, і там приїжджають художники зі всього світу. От поучаствувати і подивитися, як розробляються ідеї місцями, художниками, там за гроші, там, ну, не прокатиш, як, наприклад, на фіах там, або на базові. Там, ну, дивиться на ідею, як вона рухається. Але 2000 квадратних метрів, я думаю, що у нас дуже багато художників їздять по світу, роблять виставки, але, на жаль, ну, щоб так сказати, як нам там розказують, там сказки, у нас є генії, там генії, яких там в світі, ну, признають, там, це сказка. І серед сучасних художників, мабуть, тільки Михайлов з Харкова, фотохудожник, ви можете зайти там в будь-який музей, ви можете і побачити Михайлова, більше нікого, на жаль. Да, там є у нас початок 20-го століття, Естерн, там є там Малевич, там дуже багато українців, але, на жаль, більш-менш вони представлені як російські. І от, щоб зробити, якось там рухатись в світі, показувати своє мистецтво, треба зробити такий мощний, сильний проєкт. Не в плані, допустим, 2000 квадратних метрів, але в плані ідеї. От смотрите, я тут є тут мистецтвознавці, може є художники. В місті Кьоль 300 галерей. Буквально місяць назад там було зі всього світу представлено 170 галерей. Самі класні галереї в світі, які є. Ви можете зайти в інтернет і почитати, і подивитися. Город Кьольн – це друге місто в світі після Нью-Йорка по галереям. І от, наприклад, там вирішив Петро Антип зробити виставку. От просто виставку робити. 300 галерей. І от мистецтвознавці там, або колекціонери, вони заходять, приїжджають, ну, як туристи, ну, і говорять там вечором за ужином, говорять, ну що, підемте подивимось какую-то там виставку, або какую-то там галерею там підем, какого-то художника. І це є питання. Пускай кожен художник у Львові, в Києві, там, в Луцьку задасть просте питання, чому повинні прийти к вам на виставку? От він бере буклет і листає 300 галерей. Чим ти унікален? Чому він повинен? Він може там пройде 2-3 галереї. Яка там ідея? Чому дуже туди прийти, к тебе і подивитися. І коли я дивлюсь, що треба така потужна ідея, щоб на тебе звернули увагу. Я думаю, що от зараз, поки що ми говоримо, і робота ще не закінчена, ми говоримо 2000 квадратних метрів. Уже люди звернули увагу. І в Німеччині звернули увагу. І от, як Віктор Іванович говорив, що навіть вже деякі москалі щось там стали писати про наш проєкт. Розумієте? Але це дуже мало, щоб звернули увагу. Треба щось таке зробити, що ми несемо цю роботу. Ну от кожна людина, яка народилась, вона ж не питала, чому вона народилась.
І от так от народилось наше людство. Воно ж теж не питало, чи воно народилося. Яка місія у людини? Яка місія у людства? От ми вирішили з Віктором Івановичем постаратися дати відповідь на це питання. Чому людство народилось, куди ми рухаємося, яке буде майбутнє? Дякую. Ну, заявлено, що картина буде створюватися 18 місяців, і більша частина картини вже створена, і що це саме протягом цього періоду будуть надані, ви, скажімо так, спробуєте надати відповіді на це питання. У мене таке питання, чи підійшли ви до відповіді? Дякую. Яка наша місія і куди ми рухаємося? Так. Тобто в рамках цього проєкту буде створений філософський трактат, де ми викладемо повністю своє бачення, чого все так відбувається і куди воно все рухається. І буде повністю це візуалізовано, підтверджено візуальним рядом. Тобто я не буду ще розкривати, в чому суть, тому що майбутнє, трошки інтригу потримаємо. Але воно буде не просто там, що ми вважаємо, що воно так буде. Воно буде теоретично обґрунтовано. Тобто відповіді будуть з вашого боку? Так, а для чого ми починали тоді? Якщо ми задали питання, ми маємо дати відповідь. Має наступне питання. Чому саме найбільша картина? Яку, на вашу думку, цінність саме у розмірі картини? І що для вас важливіше, масштаб полотна чи ідея у самій картині? Ну, це воно разом працює. Тобто, коли мені там закидають, для чого робити найбільший вареник в світі, то я відповідаю, ну а чого ж ви не питаєте в єгиптян, чого вони зробили такі великі піраміди, чого іспанці будували там такий великий храм там, чи Ейфелеву вежу. Тобто, мистецтво, воно має там ряд функцій, і щоб вони працювали, має бути психоемоційне збудження. Це психоемоційне збудження можна досягнути різними шляхами. Зробити щось унікальне, зробити таке, що щось велике, зробити щось контрастне, зробити, тобто щось таке зробити, що до тебе не робили. Тому що людина в стані свого психоемоційного збудження, вона тільки тоді адекватно сприймає інформацію і в цьому стані може змінюватися ціннісний апарат. А це саме, що таке складно в нашому, тобто нас там з дитинства покалічили, або не покалічили. І нам треба людині дати якісь цінності, щось нове привити, а якщо воно і є, то повний стакан вже нічого не влазить. А от якраз оця історія психоемоційного збудження дозволяє це робити. І тому розмір – це один з інструментів, щоб достукатися. А якщо от є форма, є зміст, так? Якщо взяти зміст, ми говоримо про речі, про які практично цілісно так ніхто сьогодні не говорить. Ми говоримо про початок, ми говоримо про сьогодні, ми говоримо про кінець. І ми хочемо, щоб люди почали думати не на рівні просто парадигм, так як нас там церкві вчать. Чому я кажу, що церква – це кіч? Тому що мистецтво, воно задає питання, філософія задають питання, правдиве. А церква, вона не задає питання, вона просто дає готові відповіді. А ми задаємо питання цією картиною. Кожен собі має задуматися, що він тут робить, і чого він сюди приперся, і чого його Бог сюди послав, і що з ними буде. Тобто ми от хочемо так чуть ширше, глибше попрацювати, причому ну, з усім світом. Дякую. Питання наступне. Наскільки війна вплинула і чи вплинула на рішення цей проєкт робити, розвивати? Чи були якісь сумніви в тому, що чи можна це робити в воєнний період? Тут для мене так. Ну, то почати хочете. Ну, так сталося в моєму житті, що я, що війна прийшла в 2014 році, і мені навіть ну, не дуже ну, подобається фраза «повномасштабна війна», от, типа, два роки тому. Ні, повномасштабна війна прийшла на Донеччину в 2014 році, і я вам скажу, ви можете там записати, де-то там в блокноті, коли наші війська зайдуть в Донбас, в Донецьк там буде 10-20 буч. Там убивали за вишиванку,
за українську мову, книжки по Ліві. Але в плані мистецтва, ну, я вам скажу, що ну, я знав, що буде війна, я писав, де й давав інтерв'ю ще там в 10-му році. Але в плані мистецтва, ну, для мене поки що я ще ну, не так глибоко не осознав війну. Знаєте, от я був на Майдані, і там давайте робити пам'ятники хлопцям, які ну, Небесної сотні. Я теж, ну, ще, ну, як митець, я ще не готов. Треба ще пережити дуже багато, щоб щось там. Так що я вам хочу сказати, що по великому рахунку це велике горе, але на моє мистецтво якось воно дуже сильно ще не вплинуло. Хоча я постійно про це думаю. От. І так от думаю, що може трошки пізніше я, може, в живописі чи в скульптурі я звернуся до такої ну, теми. Пане Вікторе, а що до вас? Чи були сумніви реалізовувати проєкт? Ну, війна, бачите, в нас задала дуже багато питань, таких екзистенційних. Там чи йти на війну, чи зайнятися тут чимось. Чи ми закрили музей, у нас був місяць закритий. Ми робили там, зробили 200 арт-батальйонів, ми щодня збирали людей в музеї, в закритому. І там проводили, ну, там, хто міг співати, співав, хто танцювати, танцював, вирізати, вирізав. Людям потрібна була ця віддушина. Тоді я зрозумів, що музей треба відкривати. Ми, певно, одні з перших відкрилися в Україні. Це. І що це як, ну, як лікарство таке, воно цю напругу збиває, воно відволікає, таку компенсаторну функцію виконує. І люди пішли, і тому цей проєкт, він так само ну, робить таку компенсаторну функцію, тобто у нас не все виходить, скажімо, в війні поки що. От. Але люди приходять, дивляться, але зато у нас є така картина. Зато у нас є такий музей. І це частково компенсує. Так що я переконаний, що це треба робити, продовжувати робити, працювати. Чим можна допомагати хлопцям? Як було заявлено, картина складається з окремих частин. І кожна частина є самодостатнім арт-об'єктом. Чи розглядаєте ви окреме життя для кожної з них? Чи це завжди має бути цілісний об'єкт у первозданному вигляді у місці створення? Я тут таке питання. Бачите, нам простіше відповісти, що буде з нами, про майбутнє, чи те, що сказати, що буде з картиною. Тобто, у нас є декілька сценаріїв розвитку цієї картини. Тому сценарій там один, не кажу, перший чи другий продати. Повністю продати як один великий арт-об'єкт, щоб вона десь поїхала у світ. Там сценарій другий лишити її в Луцьку, і щоб люди ходили, щоб це була така національна гордість. Тобто, ну, чесно слово, ми ще не знаємо, що з цим робити. Пан Петро, думає? Ні, кажу, у кожної картини є своє життя. Так що я, але вона да, 600 полотен, і їх можна розбирати, збирати. І кожне полотно воно може жити окремо. Так, їх можна продати окремо кожне, тобто не всю картину, а от 600 полотен, вони там 2 на 3 метри, плюс-мінус 1,5 на 2,5 диптихи. Тобто вони зроблено так, що вони самодостатні. Плюс-мінус. Зв'язку з цим наступне питання. Які ви очікуєте результати? Я розумію, що, наприклад, у вас, пане Вікторе, у вас, пане Петрове, не можуть бути різні очікування. І той результат, яким ви були задоволені. От чого б ви хотіли в результаті реалізації цього проєкту, пане Вікторе? Ну, дивіться, я взагалі сторонник того, що процес набагато важливіший, ніж результат. Тобто досягнення цілі, воно викликає фрустрацію, розчарування і треба шукати нову ціль. Ну, це, наприклад, навіть наше життя. Життя – це процес, воно має цінність. Смерть – це результат, цінність, ну, про яку ми ще точно не впевнені, чи воно має, не має. Це. Так само з цією роботою, я думаю, що ми поки що насолоджуємося самим процесом, спілкуванням з людьми. Я жартую, що там кажуть, що ми створюємо цю картину, а в мене така думка є, що вона створює нас.
Тому що ти мусиш це ж готуватися, ти мусиш це ж читати. Я б в житті не читав міфів, не думав, що у них спільного. Я ніколи не знав, наприклад, що там в основі, що аналогічні міфи написані на різних континентах людьми, які ніколи між собою не спілкувалися. Тобто у нас на генетичному рівні є ці архетипи закладені. Тобто дуже багато цікавого, ти по-новому дивишся на світ. Після того, як от ми тільки там півтора, ну більше року трошки як працюємо. Тому що я дякую картині. Пане Петро, до вас те саме запитання. Я навіть не знаю. Я думаю, що мені подобається, як говорив там Д'Артаньян, вроді казав, я дерусь, тому що я дерусь. Так от я малюю, тому що я малюю, я люблю малювати і все. І я роблю три малюнка в день, кожного дня. І у мене десь 1000, може 20, я не знаю, там 15, може 25 тисяч малюнків, бо я, ну от кожного дня, якщо взяти на рік, це 365 днів, умножити на три малюнка, це виходить вже за 1000. І тому, коли Віктор Іванович мені сказав, а ми були спочатку в Каселі, потім були в Берліні, на бієнале дивилися, потім мені зателефонував з Норвегії, каже, ти зможеш намалювати таку картину, там, я говорю, там мені все одно. Що велика, що маленька, і все одно малює, розумієте? Тобто для мене теж саме головне, це, мабуть, процес. А у кожної картини є своє життя, я ж кажу. І так сталося, що у мене були різні випадки. І різні колекціонери купляли роботи, і різні, ну, всі, ну, мабуть, всі музеї в Україні мають мої роботи. Але я вам скажу одну таку свою історію, одну якось, коли ще був такий маленький художник, тільки закінчив, або тільки поступив у спілку художників, я одним лікарям подарив картину. Ну, там, так сталося, що ми там где-то горілку пили з лікарями. А потім через там рік-два я эту їхню лікарню викупив на аукціоні. Ну, під художньо-будівельний комбінат свій. І там хлопці будують, короче, і приносять мені мою картину, кажу. Вона валялась там где-то там на горищі. Розумієте? Я думаю, от, блін, подарував роботу і така доля в роботі. Розумієте? Хоча я знаю, що за одну-дві роботи робили людям операцію на Німеччині за мені. Так що я не знаю, що буде з роботи з великою. Але я дуже задоволений, що дуже багато приїжджають людей в Луцьк. І у них там увеличився поток, як мені казали. І люди ну, приймають цю роботу. Ну, хтось може там ругається, хтось мовчить, але більше людей підходять і говорять, що вони задоволені. Це вже картина свою місію виконує. У мене до вас ще питання, не віддавайте мікрофон, до вас питання. Через свою роботу художник говорить з людством, говорить з людьми. Який ваш основний меседж у роботі «Космогонія»? Ну, Віктор Іванович тут трошки сказав, що ми щось в ній вчимося, навіть на роботі на цій. І питання, я тут трошки, може, заново скажу, що ми не знаємо. Чому ви не родилися, і ми не просилися. І саме головне у людини – це знайти свою місію. Чому ви не народилися? Я дуже щаслива людина. Якось я робив у вашому музеї виставку персональну. Мені спитали там журналісти, як бути художниками. Я сказав, дуже-дуже легко. Але треба їм просто народитися. Тоді буде все в кайф. І всякі трудності, там не трудності. Але міфи, що про що говорять? Про добро і про зло. І що у нас багато добра і зла у кожного. І перебороти це, ну, зло, наша якби місія, але переборемо чи не переборемо, я не знаю. І отак от в картині там все рухається. І я думаю, що місія людства от це нашу планету спасти, це така моя думка. Розумієте? Бо ми можемо говорити, що і слон дуже умний там, чи дельфін, але вони в космос не улетять. Ну, в общем, короче говоря, це такі питання, на які вже все своє життя, там, скільки, ну, цивілізація существує, іде, ну, іде відповідь. Так що подивимося. Пане Вікторе, в мене до вас питання як до куратора проєкту. Куратор – це людина, яка прокладає місток між твором і глядачем. Які інструменти має куратор для цього і які, на ваш погляд, найдієвіші інструменти?
Ну, тут, бачите, в мистецтві нічого нового немає. Тобто, треба створити продукт і треба організувати комунікацію. Тобто, продукт – це один процес і одна історія, а комунікація, вона йде стандартно. Тобто, ми проводимо, наприклад, там, в рамках створення цієї картини там багато різних заходів. Форуми проводимо, вже 3-4 провели, зараз знову буде форум, круглі столи, ми різні івенти, перформанси проводимо. Тобто таким чином, ну плюс реклама, плюс запрошуємо різні, робимо в соціальних мережах там речі, які використовуються. Тобто стандартні інструменти. Нічого нового. Це саме скучне. Поки що ми ще такого щось не придумали, якоїсь такої авантюри контроверсійної, яка би потішила. Поки що йдемо просто так, як всі. Ну, подивимось, що придумали. Ні, у плані комунікації. Дякую. Таке питання трошки, от до вас, пане Петро, трошки привідкрити, як відбувається сам процес. Наприклад, бувають такі події, багато подій, коли люди можуть побачити, як створюється картина, як ви малюєте, і відкриті двері бувають, коли запрошують на ці події. Нещодавно відбулася така подія, дуже було багато людей, які хотіли подивитися, як це вживу створюється робота. Але ж до того є ще певний процес підготовки. Це не просто прийти і щось намалювати. Як це відбувається? Художників дуже багато, у кожного, мабуть, своє бачення і бачення світу, і як вони працюють. Але я не знаю, я не дуже там з музами дружу, я не дуже там вдохновення чекаю, я просто працюю. Тому що, ну як сказати, для мене саме тяжке, це просто перейти, ну, переодягнутися в іншу одяг і все. А потім я просто беру і працюю. Але ми говоримо дуже багато про картину, але там, ну, крім картини, там ще буде багато скульптури. От, там вже ми працюємо ще над скульптурою. Я ж кажу, я роблю 3 малюнка в день, ну, вечором, маленьких. І там розробляю якісь там такі маленькі-маленькі ескізи. І все. Отакі. Тому що я рахую, що у кожного ескіза і у кожної живописи і скульптури є своє життя окремо. Тобто я не приношу це по клеточкам. І все. Я приходжу і працюю як бетончик, я не знаю, як камінчик, як сварщик, я не знаю. Я не чекаю там. Я думаю, що так багато художників працювало, якщо б я, ну, чекав би своє вдохновення, там, якусь музу там, шикарну, то я, мабуть, ще довго-довго малював. Все зрозуміло. Дякую. Пане Вікторе, ми б хотіли, напевно, почути вашу думку. Як ви вважаєте, де українське мистецтво зараз знаходиться на карті світового мистецтва? Чи займає взагалі українське мистецтво якесь місце? І якщо ні, то чи бачите ви шлях якось вийти і бути впізнаваними, і бути бажаними, наприклад, в топових музеях світу? Ну, де ми є, мені це дуже така поговірка подобається, що людина – цар звірів, але звірі про це не знають. Так от про нас. Тобто ми є, і мистецтво у нас добре, але про нас не знають. Тому що ніхто цим ніколи не займався. Там Кандінського, Милевича, Екстер, Стибзели у нас. Держава не інвестувала, колекціонери не інвестували. Тобто, як визначається в Європі, чий митець? Ти хоч підскакуй, скільки не розказуєш, що Малевич – це українець, поки його українці не почнуть купляти на аукціонах, ніхто не поверить, що він українець. І так далі. Тобто, для того, щоб змінити цю ситуацію, продукт є, треба це. Хтось проривається, там, пробує по одному, десь, там. Ну, це такі спорадичні дії, що вони великого результату не дадуть. Треба великі проекти. Тобто це може бути ряд проєктів. Ну, наприклад, наш проєкт. Це великий проєкт, можна буде, я думаю, за декілька років через нього виходити, і там він як потяг може потягнути.
Може бути державна програма, тобто ну, я розумію, що нам зараз дрони треба, але там після перемоги мова йде про якихось там, 50 мільйонів доларів і зробити там 3-4 пересувних міцних виставки таких якісних і запустити їх по світу, але взяти найкращі майданчики, не на задвірках, а в сільських клубах там в Гановері виставлятися, а на якісних майданчиках із якісним продуктом. Тобто це легко вирішується. Головне, щоб появились люди, які розуміють, а, наскільки це важливо, ну і б, що таке мистецтво. Бо допоки ми всю Україною будемо боротися за музей Марчука в Києві, ну то про нас в Нью-Йорку ніхто не дізнається. Тобто тут, тут це не складно, скажімо так. Тобто тут головне, що у нас є продукт. А вже от комунікацію організувати зовсім і не складно. Питання про що? Ти чого? Я хочу додати. Ви все відповідаєте? Та ні, я навчався в Москві, але десь 26 років я переїхав себе додому на Донеччину. І так сталося, що вже в 90-му році у мене була виставка в Парижі. І я себе за мету поставив якось там, ну, рухатись там, якось там просунутись, як-то там попасть на ФІАК там, і на іншу там виставку. Але це дуже-дуже тяжело, треба дуже-дуже багато грошей, космічно багато грошей, потім, щоб зробити свій бренд. І до 14-го року я жив кілька років, десь года 2 або 3 в Парижі, потім в Німеччині, потім повернувся на Донеччину, щоб там заробляти гроші, бо я мені дуже добре купляли роботи. Але ви знаєте, де знаходиться наше мистецтво, я скажу свою думку. Ми зараз знаходимося в сірій зоні. Тобто ми виходимо із великого, так можна сказати, могучого, там, в лапках, московського світу. І ще не зайшли в європейський. І щоб там на мене там не ображалися львівські або київські художники, я ж кажу, у нас нема жодного сучасного бренду в Україні, українця, якого признають в світі. Ну, щоб ми розуміли, середня ціна на живопис – це 300-500 тисяч доларів. Якщо наш геній так продає, який розказує, що він там в Лондоні його признали, там десь, ну, я, може, що-то я не розумію в мистецтві. Розумієте? Війна дуже впливає і дуже закриває ліфти для художників. Війна. А зараз всі кинулись, думають, війна, будуть купляти українське мистецтво. Так, да, будуть купляти в галереях для біженців. Там, де виставляються москалі біженці, і сирійці, і араби. І оттуда попасть на арт-ринок неможливо. У нас десь, може, художників 30-50 дуже потужних пробиваються в світі, там, пробують пробитися. Але це дуже-дуже-дуже тяжело. Я ж тут вже говорив, що в Кьольні 300 галерей. Чим ти унікален, щоб тебе прийшов мистецтвознавець? Чим ти унікален, щоб тебе прийшов колекціонер? Готовим за тебе віддати там, 100 тисяч або 200 тисяч доларів за роботу. Понятно, що не можна там говорити, що робота коштує там, 100 тисяч, а вона та геніальна. Там, ну, как бы другі там речі грають. Але треба сказати правду, що поки що українці ну, тільки пробиваються. Я думаю, що ми війдемо і займемо дуже таке потужне європейське місто. 100%, бо у нас дуже талановитий народ. Я це вірю. От. І я просто я бачу, що... Але це дуже-дуже тяжело. Треба зробити такий сильний проєкт, такий мощний, щоб на тебе звернули увагу. Це може бути ідея. Кстати, коли Істерн там або Малевич, теж була війна, але вони ж не за счет війни, вони за счет ідеї, за счет цього світу вони стали Малевичем і Істерн. Ну, це так, ну, наприклад, на счет війни, да? Ми беремо Динамо Київ, там, футбол, і приїжджають на УЄФА в клуб і говорять, ну, от, і говорить, ми хочемо грати в футбол в фіналі. Та нема питання, зіграйте в фіналі. Виграйте там, виграйте там, виграйте там, і будете грати в фіналі. Та ні, у нас же війна, давайте будемо зразу грати в фіналі. Отак і в мистецтві. Це сказка. Мистецтво дуже цинічне.
дуже жорстка, прагматична. І ринок дуже. Ну така ринок, а всі музеї. Ви відкроєте там 20 самих сучасних міців в світі, самих крутих. Так, да, вони дуже потужні, дуже сильні, але ніхто не каже, що ми прийшли сюди раді війни. Розумієте? Тобто я хочу сказати, що може це такі не дуже такі красиві слова я говорю, але треба говорити правду. Правда требує ясності. Дякую. Пане Вікторе, скажіть, будь ласка, якщо це вже звичайно сформовано і відомо, як буде, чи розумієте ви, яка буде подія, як ви організуєте от завершення створення картини? Це буде презентація, це буде якийсь форум. Що саме буде таким, коли ви заявите, що картина створена? Ні, ну, звісно, що буде і форум, і презентація, але детальному сценарію цього ще не проробляли. У нас більше, ну, зараз питання – це майбутнє, так? Тобто це надзвичайно складна частина і… Це частина роботи? Так, так, майбутнє. Тобто це створити майбутнє. Коли ми його створимо, і це раз. А друга річ тут, що така робота, вона… має початок, але я так думаю, що вона не має закінчення. Тобто постійно появлятимуться ідеї доробити то, доробити то. Це ж не тільки полотно, це ж відеоарт буде в рамках цього проєкту. Буде віртуальна реальність, доповнена реальність. Це буде світлоарт, там багато, це буде рухома скульптура, скульптура така статична, там це, тобто будуть інсталяції, це дуже багато всього ще буде. Плюс навіть по самому полотну, це ж воно є, там прийшла ідея, щось там це, можна допрацювати десь якусь частинку. У нас спеціальний підйомник такий є 10 метрів. Пан Петро спочатку сказав, я туди не полізу. Я кажу, давай я полізу, покажу, якщо мене витримає, тебе витримає. То тепер він легко влазить, тому що він піднімає на того. Так що я думаю, що це така буде вічна історія. Тобто процес вам настільки сподобався, що завершати ви не хочете завершувати? Ні, у нас там є, ми так плануємо, що зробити, може, таку, щоб виставка могла їхати, ну, то ли в Німеччину, там, то ли в Польщу, то ли в Штати, я не знаю. Але ми ще будемо працювати над таким проєктом, який буде трошки окремий, але з цієї серії. І вже так, вже працюємо над скульптурами. От. Так що... Тобто готуємо цілу виставку, яка буде їздити, подорожувати по світу, така міні-космогонія, і буде розказувати і вирішувати ті питання, які... Ну, ставити ті питання, які ми ставимо у нас. Дякую. У мене питання закінчились. Будь ласка, якщо є питання. Хотів запитати, от даний ескіз, в процесі роботи, чи буде змінюватись колористичне вирішення цієї роботи? Бо зараз трошки вона виглядає сероватою. Так, я ж вам вже, я вже говорив, що я, ну, я рахую, що в ескізі і в роботі це дві різні життя. Звісно, робота буде трошки інша. Зараз, до речі, створюється якраз цей, і він, ця частина картини, і вона різниця. В загальному так вона буде виглядати, це, ну, таке композиційне рішення, да? Більш-менш, да. Це цієї частини. Частин 9. Це нова сфера. Це нова сфера. Тобто, давайте я, може, коротко, щоб ви розуміли, про що мова йде. Так, так, трошки... Так, дивіться, є 9 частин, 8 частин. Перша частина – вибух, початок, народження. Ця частина вона має 240 метрів квадратних, і там розкрите це питання. Друга частина – це про те, як створювалася Земля. Третя частина – про те, як створювалася природа. Четверта частина – про те, як створювалася людина.
П'ята частина про те, як створювалося суспільство. Шоста частина про те, як створювалася культура. Сьома частина – ноосфера, тобто як ми впливаємо вже на те, що створила природа до нас. І восьма частина – це майбутнє. Тобто кожна частина вона має свою колористику, свою ідею, свої концепції, свої міфи. Тобто до ноосфери в нас було побудовано все в основному, по змісту побудовано на міфах і на історії ті. А вже ноосфери ми вже будуємо на тому конкретному, що вже ми знаємо, що десь догадуємося, як воно відбулося. А майбутнє – це знову ж таки буде гіпотеза, яка створена на основі тих теорій, які нам дали вчені, які дали тих, хто створював міфи і так далі. Тобто вони всі різні, але вони всі об'єднані. Я зрозумів, що то буде ряд картин окремих, так? Це одна суцільна картина. Бачите, треба... Це одна, це довжина картини 200 метрів на 10 метрів. 2000. Так, тобто 200 метрів довжина. Тобто оця частина ноосфери. Тобто, так. Вона займає десь, оця довжина цієї ноосфери, це буде десь 24 метри. Ну, із свого досвіду хочу сказати, що можна довго розповідати про картину, можна довго дивитися фотографії, візуальні ефекти, відео, але це зовсім не передає емоцію, коли ти потрапляєш і ти бачиш ту картину. І тут дійсно в цьому моменті розмір має значення, тому що це дійсно впливає, і ти всі ті сенси, які закладені, і всі ті меседжі, які там є, ти їх відчуваєш, а потім, можливо, і згодом розумієш, тебе це доганяє інтелектуально, але це перше відчуття, яке ти отримуєш, воно дуже потужне і воно має значення. Тому і запрошую всіх відвідати і відчути те, що можливо саме знаходячись в центрі цієї картини. В кого ще є питання, будь ласка? Ви сказали, що плануєте присутню виставку «Міні-космогонія», так? А запитання, то буде одна з восьми частин, яка ж, чи ви плануєте якісь маленькі, менших розмірів картини малювати для тієї присутньої виставки? Ні, це будуть представлені всі вісім частин. Тобто, це буде, це може бути там 8 робіт, 16 робіт, але будуть представлені всі 8 робіт, плюс це буде скульптура, плюс це буде відеоарт, ну, багато ще чогось іншого. Вона буде комплексна, таке, скажімо так, ми хочемо таке створити імерсивне середовище, щоб таке мистецтво майбутнього, щоб воно в цілому відрізнялося від того, що до цього часу пропонували. І ми от всі ці нові технології зараз підзбируємо і хочемо разом це все запустити. Чи є ще запитання? Будь ласка, є така можливість поставити всі питання, які, можливо, виникли, коли прочитали про цей проєкт, дізналися, почули. Я хотіла спитати, чи експозиції основні, чи, можливо, не основні, а інші експозиції музеї, чи вони тісно пов'язані з космогонією? Тому що ми вже з подругою від літа плануємо приїхати в Луцьк. І цікаво, наскільки, ну, чи воно йде в синергії з усім іншим, чи можна приїхати в будь-який момент, і вона все одно там буде. От, скажімо, от ми заплануємо навесні в тепло. Чи ми ще її застанемо, чи все зміниться? У нас і зараз тепло. Дивіться, музей має площу 12 тисяч квадратних метрів. Музей передбачає дві речі. Це постійну експозицію, змінні експозиції. У нас є постійна експозиція. Сьогодні вона трошки змінена, але вона є завжди. Є змінні експозиції. У нас 3-4 зали для змінних експозицій, де постійно йде ротація. Крім цього, у нас є одна зала, яка займає 5 тисяч метрів. Це космогонія. Тобто, якщо ви приїдете весною, ви обов'язково побачите космогонію, побачите нашу постійну експозицію, побачите декілька змінних експозицій. Отак. Ну і в рамках от зараз космогонії у нас йде зміна, в рамках зміни експозиції йде виставка «Космогонія сенсів». Тобто ми що зробили? Ми зробили open call, 600 художників подали заявки, 300 ми відібрали, але на тему космогонії. І ми там
Їх ці роботи розбили на 4 групи. Це земля, вода, вогонь, ефір. І надзвичайно цікаво, тому що це 300 художників. Вони з усієї України. Це не тільки метри, а це дуже багато молодих, цікавих, перспективних. Так що приїжджайте. Оцю виставку ми згортаємо в січні місяці. От ви її не побачите, якщо прийдете весною. Але побачите іншу. Тобто, і зразу плануйте, що мінімум 3-4 години це треба тільки на наш музей. Тому що це, ну, якщо не просто бігати і робити селфі. Бажано з ночовкою. Якщо чекаю, запрошую. Я хочу подякувати пану Віктору, пану Петру, що приїхали, що розказали про проєкт, розказали про картину. Дякую всім, хто сьогодні прийшов. Хочу побажати мирного, тихого вечора і бути в безпеці. Дякую за увагу. Дякую.